17 червня 2012 року арена прийняла свій останній матч Євро-2012. А восени того ж року тут перестали проводити свої поєдинки Карпати. Після цього спортивна діяльність стадіону впала в анабіоз. І лише кілька місяців тому арена знову ожила. Здебільшого завдяки іграм Шахтаря. За останні 3 місяці арена Львів прийняла 15 матчів. На 3 із них трибуни були заповнені глядачами вщерть. Матчі-рекордсмени, буду говорити, як є. Матчі Ліги чемпіонів, безперечно, і, зокрема, перший довгоочікуваний матч Шахтар-Порту. Матчі національної збірної, зокрема, матч Україна-Македонія. Ось. Непогана відвідуваність була на матч Ліги Європи за участю футбольного клубу «Металіст». Вірників львів'яни не позбавили своєї підтримки. Цим засвідчили свою гостинність, та й за комфортним євростадіоном містяни, вочевидь, встигли засумувати. На Карпати нема стадіона, де піти. Це не хоч нормальний стадіон, а там же ж прийшли, там капає на голову, там цвях заліз тобі в попу. На стадіоні «Україна» із вболівальниками в цьому сезоні скрутно. Хоча за офіційними даними зелено-білих у кожному домашньому матчі підтримують від 4 до 8 тисяч людей, та фанати запевняють, ці цифри навмисне завищують у 2-3 рази. Своєю грою «Карпати» аж ніяк не мотивують львів'ян прийти на стадіон. Хоча вірні фанати у них ще залишились. Переважно сюди частіше ходимо. Вже звичне місце, але по можливості стараємося також і на арену в'їздити, якщо гарні футбол видовищні. Атмосфера тут, як завжди, знаєте, краще на Україні. А історик спорту Іван Яремко ще пам'ятає зіркові часи Левів. Пам'ятаємо 4-5 років тому, коли команда досягла успіху, грала в Лізі Європи, сюди приїздила Борусія Дортмунд, ПСЖ, Севілья. Стадіон просто переповнювався глядачами, сюди ж приїжджали всі, щоб подивитися не так, як на Карпати, але їх підтримати, але на клуби відомі в Європі. Та напівпорожні трибуни України не лише вина антирезультатів Карпат. За останні 30 років значно змінились вболівальницькі традиції Львова. Вік львівського футбольного вболівальника змінився. Він значно помолодів. Тепер ми бачимо на трибунах переважно молодь. Раніше ходили сім'ями, ходили з дружинами, з дітьми. Раніше просто було спокійніше на трибунах. А напередодні фанів львівської команди вразила звістка. Команду Івічевича позбавили 6 турнірних очок. І тепер вона у мінусі. Попсувала карму гривастих невиплата коштів екс-карпатівцю Богатінову. Та прихильники Карпат не виключають. Опустити Левів на дно турнірної таблиці, а того гляди запроторити їх у першу лігу задум Ахметова. Таким чином власник Шахтаря хоче, аби глядачі приходили підтримати лише його команду. Ситуація, скажімо так, двозначна. Звичайно, що цих мінус 6 очок є і вина Карпат. Ну, я не можу до кінця стверджувати, що тут нема ніякої там участі Шахтаря, але оскільки ми знаємо, як Ренат Леонідович впливає на Федерацію футболу і що зараз приймаються такі почергові рішення, то так виглядає, що все тут замішано разом. Та позаяк до завершення сезону ще 16 турів, у Карпат достатньо часу, аби повернути і очки, і симпатію львів'ян. Марічка Думич, Віталій Дорош, головні новини Львова.